Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». Я Руслан Коцаба. Зі мною в студії о цій годині доктор політичних наук Олександр Семченко та лідер руху «Традиції та порядок» Богдан Ходаковський. Доброго вечора вам, і найближчим часом говоримо про таке. Офіс президента чекає на спростування інформації про зустріч Зеленського з Патрушевим. МВФ призупинив питання траншу Україні. Гладковського Свинарчука помітили на шоу «Цирк Дюселей». Президент Володимир Зеленський міг зустрічатися в Омані із секретарем Радбезу Росії Миколою Патрушевим. Про це йдеться у розслідуванні програми «Схеми» від Радіо Свобода. В офісі президента заявили, що інформація цілком і повністю не відповідає дійсності. А від програми «Схеми» вимагають спростування відомостей. Давайте подивимося фрагмент цього розслідування. На одній із зустрічей бачимо на фото помічника президента, а нині керівника його офісу Андрія Єрмака. Єрмак відповідає в президентській команді за міжнародний напрямок, головно – за російський. Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, чи є у вас призначення наслідком січневої поїздки в Оман і з ким не публічно ви з президентом там зустрічалися? Ні, ми зустрічались публічно тільки з тими, кого ви могли бачити на офіційних джерелах Офісу президента. Кремлі відреагували на розслідування журналістів. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков інформацію про таємну зустріч Зеленського і Патрушева назвав брехнею. Зацікавились візитом Зеленського в Омані і Національне агентство з питань запобігання корупції. Там почали перевірку через те, що витрати на цю подорож Володимир Зеленський не вніс до своєї декларації. І, власне, дійсно, от кілька днів тому ми розглядали так, що попередній президент, як би ми там до нього не ставилися, пан Порошенко, п'ятий президент, він задекларував 770 тисяч гривень на відпочинку в Франції. Ну, ваша точка зору, пане Олександре, почнемо з вас. Про Оман. Не, ну если говорить о Патрушеве, то я не вижу здесь особого криминала, даже если встречался. Другое дело, что Зеленский здесь делает, вот, ну, нагнетает ситуацию. Ну, встретился, обсудили. В конце концов, есть вопросы между Россией и Украиной, которые требуют разрешения на личном уровне. Другое дело, что, конечно, это не уровень президента встречаться с секретарем Совета национальной безопасности и обороны, даже если Совет... Личный ФСБ. Российский. Ну да, и один из ближайших соратников Путина еще с тех времен, когда сам Путин был директором ФСБ. Что касается декларации, ну, по-моему, это вот реально зашквар, потому что тут вот не хочется говорить, что при Порошенко такого не было, но даже при Порошенко такого не было, потому что, помните, Мальдивы, тайный визит Порошенко на Мальдивы, и то задекларировал. Здесь декларации нет. Но что я хочу сказать? Если бы Порошенко избрался на второй срок, то он был бы точно таким же, как Зеленский. Те же самые злоупотребления, те же самые нарушения. Мне вот один товарищ говорит, ну вот видишь, ошиблись, там типа еще хуже, чем Порошенко. Я говорю, не хуже, чем Порошенко, а такой же, каким был бы Порошенко на втором сроке. Просто Зеленский – это продолжатель дела Петра Алексеевича Порошенко. И я не понимаю, почему это... Почему это грех встречаться с представителями Российской Федерации, если у нас есть проблемы? Ми зараз запитаємося вашого візові, опонента. Пане Богдане, чи нормально в час війни зустрічатися з колишнім керівником ФСБ і з головою Ради національної безпеки та оборони Російської Федерації Патрушевим? Якщо така зустріч дійсно була, бо тому що, якщо чесно, в мене виникли певні запитання, бо мені на Ютубі прийшло це як на правах реклами, власне, це схеми. Тобто вони спеціально рекламуються. Я підозрюю, що ті, що насильно рекламують, може бути, перепрошую, туфта політична. Ну, Зеленського адресують з обох боків, як і західні медіа, так і, відповідно, російські. Зустрічався він, чи, можливо, навіть і не зустрічався. Це цілком ймовірно, тому що оренда того літака, і не кожен може собі дозволити, і не така велика кількість людей, які цим займаються. Патрушев людина, звісно, рівня, щоб спілкуватися з президентом. Він значно потужніший, ніж там Сурков, наприклад. Але в той же час. Ну, я не бачу в цьому теж так само нічого такого надзвичайного. Набагато більшим злочином я бачу це зволікання і просадки в побудові міжнародного іміджу України і в міжнародних перемовинах. А тому, що відбуваються якісь переговори, ми ж контекст переговорів не знаємо. Тобто, ну, поки нам це невідомо, ми не можемо судити. Але ви нічого в цьому такого кримінального не вбачаєте? Бо тому, що у нас зараз тут є... Я не вважаю, що під час війни має бути абсолютна прозорість, там, демократичність цих процесів, і це має бути на
публіці обговорюватись. Те, що вони погоріли, так би мовити, спалилися, якщо була ця зустріч, це одне питання, це питання їхнього непрофесіоналізму. А те, що публічна думка і думка мас, які завжди виступають тільки проти і ніколи не мають якоїсь консолідованої позиції, це вже зовсім інше питання. Я нічого не бачу, поки ми не розуміємо контексту цих перемовин. Дякуємо. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. А ми. Ой, перепрошую, є дзвіночок якраз. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Хто ви? Звідки ви? Будь ласка, від екрану відійдіть, бо я бачу ехо, луна. Питання, задавайте питання, будь ласка, не мовчіть. Алло, можна питання? Так, будь ласка. Ви знаєте, я так думаю. Ага, вже. Ви говоріть, бо тому що ехо, бо ви занадто близько. Він просто туди повіз деньги за концерти за свої. Дякую. Ну, швидше всього, що це якби гумористичний варіант. Ну, для спектру думок я вам дякую. Враховуючи кризу кадрів в команді, то цілком інколи доводиться займатися мікроменеджментом. Ну, я вам скажу, що після того, як султан Оману, як то кажуть, віддав Богу душу, це теж воно під іншим кутом може дивитися, що всі туди різні їздили, а гаразд, не будемо на чорному морі зосереджуватися, йдемо далі. На сайті політичної партії «Національний корпус» з'явилася вимога до президента України Зеленського оприлюднити всю інформацію про зустріч з секретарем РНБО Російської Федерації Миколою Патрушевим. В тексті йдеться, що в разі, коли цього не відбудеться, дії гаранта розцінять як державну зраду, а Нацкорпус підтримує звернення до парламенту про створення спеціальної слідчої комісії з цього запитання. Дуже шкода, що шостий рік війни все ж таки граються в кулуарні якісь ігри, намагаються приховати зв'язок з представниками Росії. А я нагадаю, що зустріч, якщо вона все ж таки відбулась, була з колишнім ФСБшником Патрушевим, який зараз представляє Раду національної безпеки Росії. І такі зустрічі, вони не можуть бути неофіційні, тому що ну, це Держрада. Для офіційних навіть зустрічей з такими особами повинні бути дуже вагомі причини. Ну, думаю, вагомою причиною є те, що президент України хоче, і він прийшов до влади, власне, з обіцянками миру, як президент миру. Я думаю, що оці слова, вони запали в душу кожному українцю, який за нього голосував, що він хоч з Богом, хоч з чортом би зустрічався, тільки щоб припиняли українців вбивати один одного. Ну, ще раз нагадую нашим глядачам, що можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. Пане Олександре, чи можете ви, власне, додати свою... Я знаю, що ви представник лівих поглядів. Національний корпус – це така крайня права партія. На вашу думку, ідеологічно, чому от по-різному так сприймаєте ви, візит Патрушева, ну і ваші прихильники, і, скажімо, Національний корпус? Я не воспринимаю этот визит, если эта встреча была, как негатив. То есть это нормальный процесс, тем более, что между Украиной и Россией есть проблемы, которые требуют решения. Решения этого требует в том числе украинский народ. И действительно, ну, если встретился, то... А Национальный корпус, ну тут с ним вообще очень много непонятно. Почему непонятно? Потому что Национальный корпус, ну в общем-то это общеизвестный факт, курирует человек, которого Зеленский оставил министром внутренних дел. Более того, которого Зеленский усилил. Но я напомню, что министром инфраструктуры, это по старому министр транспорта, тоже является человек Авакова. Вот недавно исполняющего обязанности Государственного бюро расследования назначили человека Авакова. То есть Зеленский усиливает Авакова, а Аваков ему вот еще какие-то дули подкручивает. Если тебе интересно, о чем Зеленский говорил с Патрушевым, значит, пойди к Зеленскому и спроси, у тебя есть вертушка, набери по вертушке и спроси. Пан Руслан, я еще забыл вашу просьбу это удовлетворить. Вы мне эфиром попросили, чтобы я вашим зрителям объяснил, в чем вот причина этих очков. Это операция, и мне нельзя смотреть на яркий свет. А здесь очень яркий свет. Поэтому дякую, никакого неуважения. И, кстати, вот я показываю фингалов, как некоторые пишут в комментариях, нету. Дякую вам. У нас есть телефонный звоночек, потом, Богдан, ваша черга. Доброго вечера. Кто вы, звідки вы? Чи є у вас запитання до теми розмови? Да. Добрый вечер, пане Кацаба, гости студии, добрый вечер. Будь ласка. Это Краматорск, Роман. Так вот, хлопцы, вопрос следующего плана.
Вот я смотрю на Зеленского, да, его пинают со всех сторон. Он уже перегрызся со всеми, с кем возможно. Я не могу понять, на кого он опирается, на какую структуру. На Авакова это нонсенс. Ну, Авакова, мы понимаем, это такой человечек, приспособление, как говорится, выгода. На СБУ тоже полагаться нельзя, потому что СБУ это 50% пайщики ФСБ. Это я знаю с личного опыта. Да и вы, Кацаба, лучше меня знаете, да. Так вот вопрос, ребята, в том, куда Зеленский нас ведет? Он уже переругался со всеми, он уже начинает судить этих волонтеров. Он переругался с этими, с нашими ветеранами. Чего он добивается? Хто що він хоче вообще? Хлопці, об'ясняйте мені. Дякую, дякую, переадресовую ваше питання. Богдана Ходаковського, будь ласка. Ну, стосовно самої вимоги Національного корпусу. Як я вже сказав, ну, це доречно висвітлювати деталі у зв'язку з тим, що це вже просочилось в якось інформаційне поле, для того, щоб не надбудовувати якісь міфи навколо цього, не будувати якусь конспірологію. Це був логічний крок, на відміну від того, щоб відмовлятися, як зараз роблять представники партії Зеленського. Вони намагаються сказати, що цієї зустрічі не було. Мають бути якісь докази тоді, відповідно. Російська сторона теж, до речі. Ну, російська сторона теж. Ну, тобто, да, будемо дивитися. Стосовно Авакова і Національного корпусу. Хотів все-таки в захист, так би мовити, побратимів сказати, що ну, це вже бітує такий міф, давно він будується в інформаційному просторі про те, що от націоналістичні організації майже фактично всі контролюються якось Аваковим. Але, ну от, приклад на мітинги по ринку землі, наприклад, коли відбувалися. Там були конкретні сутички з правоохоронцями, було видно, що ця команда йде зверху Авакову, тому що він підігравав Зеленського, він намагався показати свою лояльність. Як мені зараз відомо, Аваков абсолютно в хороших стосунках із Зеленським. І Зеленський на Авакова може опиратися. І подібна акція сьогоднішня, ну, яким вона може чином грати на руку тому ж Авакову. Тому це вся конспірологія. Дозвонювачу з Краматорська, що можете сказати стосовно того, що Зеленський пересварився зі всіма, пресуючи ветеранів, атошників, активістів? Він не пересварився зі всіма, він має дві фракції всередині, одна контролюється Коломойським, інша Пінчуком. Вони граються в гру поганих боярів і хорошого царя. Постійно йдуть зливи, постійно йде війна між самим депутатським корпусом, між чиновниками, між міністерствами, але Зеленський виглядає як от певний такий сакральний образ він зберігає про те, що стосовно до якраз оцей випаду дозвонювача, стосовно того, що Зеленський пресує атошників, ветеранів, активістів, які, до речі, ви знаєте, бо виходите теж по судах, підтримуючи один одного, побратимів, і в тій ситуації ви ж бачите, що більшість з вашого середовища мають не по одному, а й по кілька кримінальних проваджень. Ну, як більшість, типу, якщо взяти весь там, так би мовити. Ну, тих людей, які ходять на суди, тобто один до другого не ходять на суди. Ну, громадська будь-яка діяльність, вона, у вас же теж є кримінальні справи, так, правда? Так. Будь-яка громадська діяльність, вона так чи інакше підпадає в повне поле боротьби там із репресивним апаратом. Да, ми знаємо, що політичні в'язні, вони були завжди. Треба розглядати конкретні випадки і конкретні ситуації. Стосовно того, що певна там частина людей мала зв'язки з спецслужбами і в яких інтересах вони грали, тобто ми ж не можемо повністю демонізувати той же МВС чи СБУ. Якісь, певно, там є негативні сторони, так само певні сторони були в інтересах України, на мою думку. Але стосовно цих ситуацій по судах, я активної участі в цьому не беру, тому що я бачу спекуляції з боку партії ЄС на цій темі, а я вважаю, що основним, взагалі, основною причиною, основною людиною, яка стоїть за тими поразками, Україна зазнала за весь цей період, це є Порошенко. І те, що він взяв на собі гасло «Армія, мова, віра», не мова для країни не реалізована, тобто немає якоїсь солідарної позиції в країні, в церкві бардак, вибачте, і в армії я був в 2019 році на передовій весною, і я бачив, яка ситуація в армії. Тому дякую. Дозвоню з Краматорська, є щось відповісти? Зеленський не пересорился. Проблема Зеленского в том, что он не начал не делать ничего из того, что он обещал. Это раз. Во-вторых, он наплевал на тех людей, которые голосовали за него. Их было больше и меньше тех, которые голосовали за «Слугу народа». Он просто их наплевал и попытался понравиться тем людям, которые против него голосовали, против него выступали. При этом он тем людям не понравился, но людям, которые за него голосовали, они в нем все больше и больше разочаровываются. Кто-то голосовал за Зеленского, потому что нужен был мир, кто-то голосовал за Зеленского, потому что надеялся на снижение тарифов, кто-то голосовал просто против Порошенко, но даже те, кто голосовали против Порошенко, я вот в частности голосовал против Порошенко, подчеркиваю, не за Зеленского, я в клеточке про Зеленского написал плохое слово, но это не важно, все равно голос ушел к нему, то я даже в этом разочаровываюсь. Потому что я в Зеленском вижу Порошенко. И на кого он опирается?
Он опирается на раздрай. Он опирается на то, что люди в Украине разделены. И политика, разделяя и власть, продолжает реализоваться. Люди не могут объединиться, консолидироваться для того, чтобы защитить свои интересы. А интересы этих людей Зеленский попирает во всех отношениях. Вот человек, пожалуйста, товарищ, с противоположного идеологического, как вы сказали, поля. На вопрос, например, земли. Вопрос земли. Разве он за продажу земли? Mm-hmm. Разве он за то, чтобы нашу землю продавали в любом виде? Извините, мы ее не создали. Я не знаю, чи вы маете паї, чтобы мы могли... Руслан, имеем паї, не имеем. Если вы хотите создать закон о том, чтобы землю можно было продать, чтобы вот те люди, которые имеют паї, им землю можно было продать, примите закон. Что власники паїв кажуть, що ви маєте квартири в місті, ви можете їх продати, а ми орендарі. Єдиний покупатель законний, вот прописать, я би тоді був за продажу землі. Єдиний законний покупатель землі – це государство. Пропишите на законодательному уровні «покупатель государства», пропишите ціни, которые вы там прописываете, 2000 долларов, пропишите. Если человек хочет продать землю, он продает ее государству. Государство распоряжается этой землей в соответствии с 13-14 статьей Конституции, в частности, отдает людям в пользование. Запитання до вас обох. Ви просто зачепили таку цікаву тему, що Зеленський почав, ну, якби, не відстоювати думки тих, хто саме за нього голосував. А ви тим більше, ви доктор політичних наук, от ви ж пригадайте, так само Західна Україна тоді голосувала там за... Чорновіл, здається, був Лук'яненко. Чорновіл, Кравчук. Ні, але всі голосували проти Кравчука. Да, і Кравчук, коли став президентом, ні, до чого веду. І Кравчук, коли став президентом, він почав відповідно виконувати політичні плани, які мав Чорновіл і Лук'яненко, а не тих людей з Сходу і з Півдня. Так само потім, пам'ятаєте, коли Кравчук помінявся на Кучму, Кучма вважався якби червоним директором. Так само. І потім, коли Кучма був лохотрон такий за російською моделлю, Кучма на Симоненка, ну як вони виставили, коли Янукович Руслан, прийшов? Я вам більше того скажу. Даже Янукович, який побідів благодаря Востоку, почав заігрувати з Западом. Ви посмотрите, вот дороги, например, где в первую очередь начал ремонтировать Янукович. Вы посмотрите, допустим, подготовка к евро. Куда бросил силы? У нас телефон є дзвіночок, а потім у нас пріоритет перед дозвончим. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваші запитання? Добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Алло, ви чуєте мене? Так, будь ласка. Я колись у вашій програмі совітував президенту, видавав пораду, може забули вже, тримати бойових на розстоянні від влади. Він оце якраз все і сповняє. Для чого? А для того, щоб подивитися, хто як буде себе вести. Є нормально ведуть себе, а є, ми їх називаємо, політичні наркомани, яких колбасить, вже теряють всяку то здравий смисл, ведуть на повному отриві. Це немаловажно, ребята. Так що, якщо хочете зрозуміти, мені кажеться, це об'яснення. Дякую. Ну, ви теж, як таке, бивали, тобто ви були на фронті. І, власне, чоловік, наскільки я зрозумів, зауважує, що... Пам'ятаєте, колись така була приказка, що найбільший жах імператора – це коли, звучало, легіони йдуть на Рим. Бо тому, що будуть не тільки там насильство, грабунки, а легіонери, як правило, вони не можуть адаптуватися до мирного життя. І таким чином роблять там якісь там перевороти, і ну, імператорам це теж не подобалося. В даній ситуації, знаючи, і ви, напевно, краще мене знаєте, що держава не фінансує якісь механізми соціальної адаптації. Ми знаємо, що... Тут не треба зводити весь протест там, ветеранів, атошників і так далі до виключно до того, що в них там якісь можливі там, психічні якісь відхилення, і що це абсолютно продиктовано лише цим. Ну, є так званий посттравматичний синдром. Ну так, да, але що таке посттравматичний синдром? Це загострення проблем, які існують людей. Тобто, якщо людина психічно здорова, в неї ніколи цей синдром не розвивається. Пост-в'єтнамський називався, потім пост-афганський. Так, да, він не розвивається, але ж, ну, добре, пост-в'єтнамський синдром, він якось попливався суттєво на політичну ситуацію в США. Просто вона там стабільна. Просто вона там стабільна. А те, що Зеленського немає методів протидії, якомусь протесту адекватних, це ясно, що він ну, дає слабину, якщо вже говорити виключно про його мотивацію, його дії, я з цим не згодний особисто, але в нього немає протидії. От позавчора Київ блокували 650 вантажівок фури. Фури, та я бачу. Вони виконали всі вимоги, влада виконала всі вимоги до вечора.
до вечора виконав всі вимоги. Тобто в них немає ніякої якогось такої буфера для захисту від дякую, почули для захисту вас. Своїх там програм. Так дякую. Я бачу, ви не згодні були з вашим візаві. Ну я не согласен по поводу того, що В'єтнам не повлияв на політику США. Очень сильно повлияв, очень серйозно і по і сама ситуація повпливала, да, війна, і, але чи самі і військові люди, якось да, і об этом как бы много достаточно писали, но вот вы знаете, из воин, которые вы перечислили, а вы помните синдром после Великой Отечественной войны? Ведь там же принимали участие даже в боевых действиях миллионы, да, вот вернулись с фронта там более 5 миллионов человек. Был такой синдром? Не было. Не было, потому что вот тогда была действительно по-настоящему, во-первых, справедливая война, ну а во-вторых, вопросы адаптации какие. Закон один для всех, действовало правило. И более там под сотню людей, которые имели на груди самую высокую награду Советского Союза, золотую звезду, Герой Советского Союза, они, когда совершали преступления, их судили точно так же, как обыкновенных граждан, которые на фронте не были. И вот этот вот единый подход ко всем гражданам, герой ты, не герой, там генерала к стенке поставили за коррупционные деяния, герои Советского Союза, в Советском Союзе, вот после войны. Герой ты, не герой. Если ты нарушил закон, тебя накажут. И страх перед этим наказанием – это, пожалуй, главный стимул к тому, чтобы вот не было этого синдрома, чтобы держали себя в руках. Цю модель просто не можу порівнювати, розумієте? Що таке була державна машина Радянського Союзу, да, з її репресивним апаратом і, в принципі, з її монолітністю і прийняття рішень? Да? Що таке Україна? У нас, ну, там, можу, наприклад, щоб вам хотілося почути… апарату було в рази менше, як зараз. Я хотів би, да, от, якщо вам цікаво, здорова критика українського націоналізму. В чому вона полягає? Наприклад, в Україні живуть румуни, да? І вони часто мріють про велику Румунію. Живуть угорці, вони часто апелюють до міфу про велику Угорщину. Живуть про російські налаштовані, які апелюють до там, Радянського Союзу, Російської імперії там, і так далі. І Україна, яка контролює ці території, є невеличкою імперією в європейських масштабах. Яку позитивну програму ми пропонуємо для всіх цих регіонів? Да? Ну, там ясно, що в нас є розділи людей. Спочатку там ватники, патріоти, потім зеліботи, порохоботи. Да? Так само там на Донбасі, ну, треба визнати, купа людей з чудовою інженерною освітою. Вони будували Байконури, будували ракети і так далі. З чим вони хочуть себе асоціювати, якщо в них є там виключно радянський досвід? Чим вони себе хочуть асоціювати? З тим минулим, правильно, так. Да. Відповідно, коли там в Слов'янськ приїжджає там повстанський вертеп УПА, то це людям не зрозуміло, наприклад, бо це, ну, все-таки історія, яка там вкорінилася. Український націоналізм, або якась ідея, яка солідаризує наше суспільство, вона має апелювати до того, щоб людям, да, хотілося асоціювати себе з Україною. Їм це був, цей міф був зрозумілий. Ми копирсаємося що з одного боку, що з нашого боку, в ситуаціях 20-го століття, розжовуємо їх, і ці ситуації будуть породжувати конфлікти і надалі. Ви кажете, карати одним законом. Да, але там українська там, частина суспільства, може вона електоральна зараз, там проукраїнська, скажімо так, націоналістична, патріотична, вона не так сильно представлена електорально, але вона дуже самоорганізована. Виборець за команди дивиться, Ширія голосував за команду, зараз кусають лікті, що їх інтереси не відстоюють. А де і прихильники Зеленського на вулиці? Тому що наша нинішня ситуація, вона дуже сильно зав'язана саме на якусь громадську активність. Зеленський щодня бачить протест одних, протест інших, протест і третіх, і він звичайно на них реагує. І можливо, а саме прихильників він не бачить. І можливо, але при тому всьому він найменше, в нього падає рівень народної довіри, як у його попередників. А ми йдемо далі. Володимир Зеленський зустрівся із трьома американськими сенаторами. Зокрема, на зустрічі були два республіканця, а від Вісконсина Рон Джонсон та Вайомінга Джон Барасо, а також демократ від Коннектикута Крістофер Мерфі. Сенатор Барасі повідомив, що США підтримуватиме Україну, а обсяг допомоги, в тому числі військової, має зростати. Джонсон заявив, що це, цитую, демонстрація двопартійної підтримки хороброго народу України. Кінець цитати. Також сенатор зазначив, що зустріч була відмінною, і він разом з колегами їдуть з України оптимістично налаштованою. Посадовці та просто впливові особи зі Сполучених Штатів стали часто переїздити до нас. Так, нещодавно ми були свідками візиту держсекретаря Майка Помпео та адвоката Трампа Рудольфа Джуліані. Я сьогодні бачу якраз прес-конференцію прямо на ганку адміністрації, ну, тепер же Офісу Президента. І мене, знаєте, я коли почув краєм вуха, що коли вони говорять про військову допомогу, я щось зразу згадую про ці прострочені джавеліни. Пане Олександре, чи морально підтримувати в Україні війну,
по суті, воюючи, так як Америка воює вже понад 100 років з спочатку з Російською імперією, потім з Радянським Союзом, тепер з Російською Федерацією. Что характерно, именно благодаря Российской империи Соединенные Штаты состоялись как государство сначала во время своей революции в 18 веке, а потом во время гражданской войны своей, когда российская эскадра блокировала действия английской эскадры, которых, ну, в общем, американцы оказались немножко неблагодарны. Да, а насчет Ленд-Лиза, ну, порассуждаем по поводу. Я с вами не согласен о том, что Ленд-Лиз внес решающую роль в победу. Важную, да, но не решающую. И об этом это признавали. Про військову допомогу. Да, это, а что касается этой военной помощи. Вони, бачите, наполягають, что и демократы, и республиканцы объединялись. Военной помощи. Вот недавно, буквально, по-моему, сегодня, читал высказывание бывшего министра финансов тех же Соединенных Штатов Америки, который заявил о том, что Америка, по сути, в 2014 году совершила вторжение в Украину. Ну, посмотрите на последствия этого вторжения, и мы сможем по последствиям оценить всю глубину и низость и подлость этого поступка. А сейчас они просто поддерживают, пытаются таким образом поддерживать огонь, тот самый огонь, который они разожгли в 2014 году. Они ведь, по сути, профинансировав государственный переворот, они разорвали страну на части. Ну, никто же не будет отрицать, что до 2014 года, до государственного переворота в Украине был Крым, был Донбасс, не было мира. ВВП Украины было в два раза больше, чем сейчас. Население Украины было гораздо больше. Украина развивалась. Средняя заработная плата в Украине была выше, чем в некоторых странах Европейского Союза, там в той же Болгарии или в той же Румынии, которую уже сейчас приводили. И румыны и украинцы тогда не мечтали о Великой Румынии. Вот теперь это все произошло благодаря американцам, вторжению американцев, они поддерживают огонь. Пане Олександре, почули вас, але з іншого боку, пане Богдане, вам таке вже передрисовує теж розвиток цього питання. А якби, скажімо, люди на Донбасі теж знали, що це зараз, от тоді, коли вони хотіли, ну, скажімо так, глибшої автономії, чи, скажімо, назвемо це так, поглиблену децентралізацію, як зараз можна казати, але при тому, якби вони знали, що вони 6 років будуть сидіти по підвалах. Ну, дивіться, біда в іншому. Біда в тому, що Україна не має своєї суб'єктності в цьому процесі. Росія відстоює свої інтереси, вона їх будь-яким шляхом вигризає. Так само Америка реалізує свої цілі і задачі, не зважаючи на нас. От у чому проблема. Стосовно військової допомоги, вона смішна. Іракську армію, легкі підрозділи, тільки піхотні, озброєні на 35 мільярдів екіпіровкою. В Україні привозили там якісь рації, хаммери, декілька штук. Прострочені всі. Да, це смішно, да, це не серйозно. Стосовно цієї зустрічі, зустріч була ні про що. Вони приїхали почути про те, щоб були реформовані правоохоронні органи. Зеленський розповідає їм про боротьбу з монополіями. Це смішно говорити, коли в країні бореться група Пінчука, олігарх, і Коломойського за контроль над силовими органами, тими органами, які будуть здійснювати якусь антикорупційну чи іншу діяльність, яка там прямо пов'язана з цими реформами, відповідно, за ними траншами. Да? Це все просто смішно. Тим паче, оця ніби солідарна позиція двох партій, це також абсурд. Тому що в Америці такої кризи внутрішньополітичної не було вже дуже давно. Зараз йде перетікання електорату з одного в іншого бік. Зараз конкретно адміністрація Трампа, відчувши силу, відчувши те, що вона може перемогти на наступних виборах, почала серйозний наступ. Праймеріс, і Байден програє. І вони наступають на демократів, в частності на Байдена. Я ще не здивуюся, що СБУ буде бігати за Байденом, те, що не відбулося за часів Порошенка. І сумно те, що українці просто об'єкт розбірок. Розмінна монета. Розбірок в Америці, розбірок між Америкою і Росією і так далі. Я за те, щоб ми підвищили свою суб'єктність. А ця суб'єктність може будуватись навколо якоїсь солідарної позиції. І, неперспективно, от говорити, як там мій опонент в дискусії про те, що там тільки Америка винувата, да, тільки Росія. Давайте дивитись тверезо на речі. Всі ці країни відстоюють свої геополітичні інтереси. За нас ніхто не зробить. Цинічно. І ми можемо їх відстоювати тільки тоді, коли ми будемо показувати зуб. Але, ви знаєте, сьогодні, можливо, не така гостра дискусія, як планувалася, а при тому всьому, вже третій раз я бачу точки дотику між громадських активістів з лівим поглядом і між вами, які солідаризуватись проти дуже легко. Будь-які маси завжди люди можуть проти чогось виступити разом. От проти зовнішнього управління, я думаю, і опонент мій погодиться, да? І проти ринку землі, і проти впливу цих ліберальних сил, які зараз з заходу заходять. І за націоналізацію крупних підприємств, і за націоналізацію енергетики. Да. Треба позитивна програма, розумієте, стосовно цього. Але і національне питання треба серйозно врегульовувати. Дуже зараз, знаєте, говорити про те, що російськомовне населення весь цей час пригнічує. Я пам'ятаю свою першу поїздку в Київ у 2003 році, я не міг почути жодного українського слова. І вся та молодь,
сильна, енергійна, розумна, да, яка виросла в моєму поколінні. Молодь, яка росла не за джинси, жвачку і пепсі, типу, як покоління наших батьків, да, її це ображало. Але ніякого соціального ліфту, ніякої можливості реалізувати своє право, відчути себе повноцінно в ті часи ми не могли. Ми приходили там з школи, і частина людей, які були більш конформістськи налаштовані, вони там вивчали. Ну, ви зрозуміли, так? Я зрозумів. Нам треба дискутувати адекватно. Зараз потрібно задавити російський язик, щоб ви взагалі... Ми не будемо говорити, у нас є надзвичайно теж цікаве питання, яке, на жаль, теж розсварює Україну і українців. Ідемо далі. Офіс Генерального прокурора передав ДБР 42 кримінальні провадження у справах Майдану. Загальний обсяг матеріалів за цими справами налічує понад 6,5 тисяч томів. Серед проваджень вбивства журналіста та незаконне затримання 4 учасників протесту 18 лютого 2014 року. От, власне, це теж тема Майдану, коли, скажімо, одна половина говорить, що це був державний переворот, друга половина говорить, що це була революція гідності там, чи Євромайдан. І так виходить, я був як журналіст там теж, я висвітлював, як антимайдан, так і Євромайдан. Я бачу зсередини, що і ті люди хотіли змін на краще. А вийшло... Продовжуйте. А вышло так, что Украина стала меньше территориально, ну, де-факто. Давайте признавать, что как бы Крым хоть и записан в Конституции Украины, как часть Украины, но украинская власть не контролирует. И президент, когда последний раз президент Украины ездил в Крым? Донбасс тоже не контролирует. Это минус по территории. Я так прикидывал, знаете, вот эти среднепотолочно. Ущерб, финансовый ущерб Украины вот от этой революции гидности. Более триллиона долларов. Как это высчитывается? Это падение ВВП, это потери от войны и так далее. Уже более триллиона долларов. Цифра просто фантастическая. Несравнима с той цифрой, которую дали Украине в качестве кредитов, которые мы должны отдавать. Триллион долларов мы потеряли. Это из наших карманов все достали по революции гидности. По поводу того, что вы там вот говорили по справам Майдана и так далее. Журналист Веремей, да, имеется в виду? Веремей, да, журналист газеты «Вести». Я просто вел программу на общественных началах. Герой Небесной Сотни. То есть официально как бы его причислили Герой Небесной Сотни. Он есть в списке. Порошенко дал ему Героя Украины. Но при этом посмотрите, что делали с концерном «Вести», с газетой «Вести», с радио «Вести» на протяжении всего периода пребывания Порошенко у власти. То есть практически удавили. Несколько раз офис газеты «Вести» штурмовали боевики. Разбивали компьютеры, захватывали. Последний раз захватили, когда они там на 33-м этаже были в бизнес-центре. Радио «Вести» полностью разбомбили. Лицензии не дали на... Я помню, на бронетранспортерах, це як його такий, зараз його немає. Матіас піарився. Він камуфляжі, окуляри такі одягнув. Да, і сова от здесь, от как бы. То есть дальше, по Героям Небесной Сотни. Ну от Захаров Владимир Константинович, 48-го года рождения. Один из Героев Небесной Сотни. Да, сотрудник партии регионов, который... Офису партии. Да, офису айтишник, да. Компьютерщик. Его сожгли заживо. Он задохнулся в дыму и сгорел в офисе партии регионов. Татьяна Черноволова, она отмуляется. Которые подожгли. Есть еще ряд героев Небесной Сотни, которых вот сакрализировали. Зрозумело. Ваша позиция зрозумела. Я считаю, что это преступление не расследует, потому что выйдут в хвост тому, кто Порошенко, Турчинов порубил и так далее. Дальше, с другой стороны, зайдите. Обнародован недавно список сотрудников правоохранительных органов, которые либо получили ранения, либо были убиты на Майдане. 900 с лишним человек. Почему этим никто не занимается? Так, дякую. Пане Богдане, власне, ви як представник правої ідеології, для націоналістів дуже важливо, власне, коли формує молода держава національний міф. Ваша точка зору, я бачу, ми так відверта розмова, коли національний міф формується на пересмикуваннях, або так, як ваш оппонент сказав, на відвертій брехні. Чи потім воно піде на користь національного міфу, коли все одно то потім вскриється, і потім буде... для іншого покоління, яке, будь-яко, мало би вирости на національному міфі? Ну, давайте відкинемо ці всі метафори, епітети і порівняння. Значить, те, що відбулося, це був закономірний процес. Воно накопичувалося. Навіть просто соціологічно. Воно накопичувалося, воно рано чи пізно вибухнуло б. Те, як цим скористалися, націоналісти цим не скористалися. Вони ніяк цим не скористалися. Вбили... А тягни бок. Махніцький. Ні, ну, якщо ми говоримо виключно про корумпованих людей, які собі нажили статки за рахунок цього, то це одне.
Да, але те, що ви зараз можете умовно назватися націоналістами, піти, не знаю, там пограбувати бабусі, назвати, що це от ваш націоналістичний акт. Ну це ж не буде цим. Да? Чи, наприклад, я назвусь комуністом і не знаю, збільшу робочий день для своїх співробітників. Це ж не відповідає одне одному. Да? Так і тут. Стосовно, якщо брати ну, рафіновано, да? Ті люди, які туди йшли, вони йшли з благими намірами. І люди, які навіть на Майдані, можливо, багато хто вважав, що вони от борються, значить, коричневою чумою, вони будуть спасати родину там і так далі. Здебільшого рядові учасники, середні учасники, польові командири, умовно кажучи, да? Якщо вони не вирощені кимось збоку, вони всі мотивуються благими намірами. Це дуже велика тема, яку потрібно проговорити окремо, і якісь моменти треба розвінчати в цьому плані. Да, я згоден. Я був в той день, коли стріляли, коли відбувалися всі ці події. От я не впевнений, що були якісь снайпери. Стріляли і з нашого боку, стріляли і з боку поліції. Люди приходили озлоблені. Я знаю чоловіка, в якого загинув син, і він у цей же день прийшов зі зброєю там стріляти в беркутівців. Так само беркутівці, в яких гинули товариші, вони потім там мстили цим, значить, майданутим, чи як вони там розповідали. Я знаю сослуживців мого брата, який перекидувався з ними коктейлями Молотова, да? Він був колишнім типу, ВВшником, да? І він, а потім вони зустрічалися в Макдональдсі і спілкувалися стосовно цього. А потім ці хлопці, які там стояли, поїхали в АТО, і багато хто з них загинув. А частина з них перейшла навіть, це є люди, які перейшли до сепаратистів. А є люди, які зараз... Ваш однофамілець Ходаковський, навіть генерал СБУ, навіть очолив там... Да. Вітіш, батальйон Восток. Да. Восток, батальйон Восток. Тобто, ну, це говорить про те, що в українців от дуже багато було енергії якоїсь такої, яка було б добре її спрямувати на розвиток, да? Не просто заборонити, зараз судити цих учасників і тому подібне. Ця енергія мала бути спрямована на те, щоб зазідати, да? Створити... Ви за двосторонню амністію. Що? Ви за двосторонню амністію. Амністія зараз недоречна. Що таке амністія? Да? Амністія... Ну, це коли, скажімо, революція гідності, революціонери, революція гідності, які спалювали івано-франківське СБУ амністовані і сразу їхні закриті. І щоб так само, коли то саме робили на прикладі моїх франківських земляків, робили в Донецьку-Луганську, щоб теж були амністовані. Тобто, хто не вбивав людей, не чинив злочин проти мирного населення. Ви за таку амністію? Ну, якщо, ну, в принципі, да, чому ні? Але, але якщо брати про Донбас, да, от я був на ефірі одному і там говорив, от. Сидить ведучий і каже, чи не пора нам примиритися, замислитись там і так далі. Що таке амністія на війні, наприклад? Це коли ви загнали противника уже десь в шахту чи вгору, їх лишилось 5 чоловік, і ви кажете, хлопці, ми вас зараз закидемо гранатами, здавайтесь. І вони здаються. Це амністія в війні. А коли у них 35-тисячне угрупування, і їм та амністія особливо не треба, то це, ну, це дякую, просто не актуально і недоречно. Я просто хочу вашому опоненту дати можливість, у вас буквально півтори хвилинки, бо у нас ще одна коротенька тема для інформації. Значить, во-первых, по поводу того, что это было предопределено в том числе социологически, они как раз и пошли на государственный переворот, потому что социология показывала, что если состоятся досрочные президентские выборы, то Янукович все равно побеждает. И Кличка, и Яценюка, и Тягнибока. Поэтому как бы они и пошли на государственный переворот. Теперь, что касается примирения и амнистии. То, что тот рисунок, который вы нарисовали, это не амнистия, это капитуляция называется. Капитуляция. Но нет победы. И та сторона, она, собственно, устами своих там учильников заявляет о том, что они готовы на Минские соглашения, хотя Минские соглашения их не устраивают полностью. И сейчас там люди на Донбассе, вот если посмотреть социологию или посмотреть, что они пишут, они не хотят Минских соглашений, но они готовы переломать себя ради мира, ради нормального развития. Бо яка может быть победа, перемога в сравнении между украинцами? В гражданской войне, да. Нет, перемога может быть, и она, ну, суто військово, просто дивіться, скажите, вот если сейчас открывают фронт, немає. Його немає. Да? І ці люди на якихось умовах лишилися, да? З тими настроями, які є в одної частини, які є в іншої. Чи не породиться ще більший конфлікт, тільки вже без лінії фронту? Богдан, тут есть один предохранитель, который называется закон. Вот если закон. Правоприменительная практика. Цей закон спрацює в США, цей закон спрацює в Росії. У нас цей закон не спрацює. Ну, тогда... Тому що в нас слабкі органи, взагалі монополії на насилля в державі на даний момент не існує. Эту монополію на насилля при наличии волі государственной установить можно. Зеленський когда... не проявить цю волю, розумієте? Да. Ми можемо скільки завгодно говорити. Вот тут я согласен на 100%. Зеленський оказался политическим импотентом, который создает себе проблемы этой импотенции самостоятельно. Проблемы, которые есть у Зеленского, это проблемы, которые породил он своей... И треба вот, визнати, что это примирение, оно відбувається або за рахунок пригнічення все-таки якоїсь крайньої частини або однієї, або іншої. Або, не знаю, на нас щось зійде, і ми всі сядемо і вибудуємо таку модель без Росії, без США, яка солідаризує всіх.
Дякую. Це дуже серйозна інтелектуальна праця. Я стільки мені в наушник ефірки говорить, я стільки пропустив телефонні дзвінки, бо тому що мені здається, ваша розмова, як двох опонентів, але які мають державницьке мислення, що деколи треба наступити на горло власні пісні заради інтересів суспільства, вона більш цікава, ніж би хтось дзвонив. І я при всій повазі до наших дзвончів, до наших глядачів. Я думаю, що це дуже добре, коли в нас є можливість подискутувати, у нас є можливість поспілкуватися, вислухати один другого і зробити вам, глядачам, робити висновки. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були доктор політичних наук Олександр Семченко та лідер руху «Традиції та порядок» Богдан Ходаковський. Це була програма Prime Analytica. Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, а також шукайте телеканал КРТ у Телеграмі. Попереду ще багато цікавого, і я рекомендую, після мене теж буде в 9-й годині телепрограма мого колеги Максима Гольдерба, його авторська програма «Принцип Гольдерба». До зустрічі!